золотая гривайда. Вези мене коню, дівчина мила. Вези мене коню, дівчина мила. Вези мене коню, чистое поле, да, там моя дівчина, чиниченько боле, там моя дівчина, чиниченько боле, пшениченько поле, яко вибирає, да, ворона мужико, коню подної бросає. Ворона мужико, коню подної бросає. Уй, кидає дівчину, а яку вибирати, да, киди-да-да, помо постелю слади. Киди-да-да, помо постелю слади. Дівчино сироту, а я не здели широкой, да, остили возник, енько ляжеться шиненько. Остили возник, енько ляжеться шиненько. Мой коню, а я коню вороненький, продам тебе коню за талер біленький. Продам тебе коню за талер біленький. Продам тебе коню за талер біленький. Не будеш ти їсти овець солоденький. Не будеш ти їсти овець солоденький. Не будеш ти їсти ящавкової травиці. Не будеш ти пити криничної водиці. Не будеш ти пити криничної водиці. Вот 25-й зайшов. Ой, дорогой, продай коня! А, Змейко холодный взлетел. Что взлетел? Гляди, какие зубы. Хотел подарить вам коня. Подари. Я куплю. Купишь? Только гляну, какие зубы. Ну, можно.
Але вирішили продати. Так, а що за хвост? Гляди, Трохи живий. Трохи живий. тільки початок, я ще не об'їжджений, я ще ніхто на ньому... Ні, сьогодні тільки перший раз на ньому їздив. Так що за хвост? Тільки об'їжджений. А як ти? Мирный конь, хороший конь. Як це ти? И в поле орать можно, и ездить у соседние Мне вёски. дорогой коля не надо орать. Я вот Никто больше не знайшовся, только цыгане. Я думал, что вы украдете все лошади, так не украли. А вот дивно, что пришли купляти. я чесно прийшла. Честна цыганка. Чесно. Да ты не буду, моцно не буду торговаться. Сколько даси? Талер, коня. Давай, Таля. Давай, только Таля. Не руб советские какие-нибудь. Я вам советую. Нет. Там один только Таля, один, а ён великий. Ну добре, забирай, цыганка, коня, я вам у этом годе добро служить. Счастье приносить. Де я вам бахаю? Ека. Пошли, мой дорогой. Пошли.